що ми крок за кроком рухаємося вперед. Ніхто не зруйнує нашу єдність, ніякі популісти, ніяка локшина на вухах, ніякі обіцянки. Ніхто нас не переконає, що ми не маємося рухати далі в цьому напрямку. Або всі інші нас то до Росії повернуть, то на капітуляцію будуть агітувати, то ще на це ми продемонстрували. Це вперше в історії України. Але в умовах російсько-української війни Україна не лише стримує агресію, але й розвивається. Ця дорога є символом цього нашого. Так що дуже дякую за тепле прийняття. Є одна пропозиція. Щоб ми разом сфотографувалися. Петро Олексійович, а можна вас подякувати? Ми дуже раді, що ви знаходитесь. Ідіть до нас. Як вас звуть? Валентина Миколаївна. Вставайте, Віра. Ми дуже раді вас бачити на території нашого району. Ми вас дуже любимо. Вас підтримуємо в усіх ваших справах. І ми, я якщо скажу думку кожного нашого пересічного снігурівчанина, мешканця нашого району, про те, як нам ця потрібна дорога, які ми вам вдячні. Скільки років ми їздили, ви знаєте, по якій дорозі, яка вона була розбита, яка вона, як вона має яке стратегічне значення для нашого району. Ми сподіваємося, що це крок в майбутнє, що це прийдуть до нас інвестори, і наш, значить, район, наш край Снігурівський, він, значить, буде квітнути, і ми дуже вас підтримуємо. Щастя вам, ваші родині. Шановні Петро Олексійович, я, як скажу своїм поважним віку громадянам, пенсіонерам, що я сьогодні воочию бачила президента, та вони мені не повірять. Мені, простої крестьянської жінки, яка народилась у лісах Біловежської пущі, білоруська, зараз я українка, більше 60 років проживаю, я на торжественній часі там сказала, а зараз я проживаю, де президент Порошенко. Супер. Тож сьогодні, представляючи... Я представляю, як голова ветеранська, як депутата районної ради, як почесний ветеран України Бандерова Лідія Тимофіївна, я вам і відкритий лист писала від 10-тисячних армії пенсіонерів, ветеранів війни та праці Снігурівщини виразить вам глибоку шану і повагу за те, що ви турбуєтесь за людей поважно, яких уже скроні вкрила седина. Турбуйтесь так і надалі. Здоров'я вам міцненька, на довголіття, на многоє-многоє літа. І вирішення наших соціальних проблем. Велику допомогу в нас надає керівництво району, аби не звернулись завжди. Це наша шановна Інна Новодівна. Це наша шановна... Ні, ще ми ще не... Ну, будь ласка, я... Ми підтримуємо. А можна з вами сфотографуватися? А я на прийомі 10-го була. От хто лінію може зупинити? От дивіться на мене, я на вас. Спасибі, дорогі. Так, так що, фотографуємося?